Відтоді на Рівненщині триває незаконний видобуток бурштину. Копачі впевнені, що мають право це робити на власних паях. І, схоже, перешкодити їм ніхто не може. Налаштовані рішуче та агресивно. З поліцією вступають у сутички. У незаконному клондайку побувала наша Катерина Курбанова. Гудіння мотопом тут, здається, ніколи не стихне. Незаконний промисел знову у розпалі у 5 районах Рівненщини. Чужинцям тут не раді, особливо журналістам. Нас зупиняють одразу при в'їзді на місцевий клондайк, натякаючи, що далі краще не їхати. Чоловіки у камуфляжі та гумових чоботах попереджають, у них тут свої закони та правила. Працюють на своїй землі, на паях, тож добувати там бурштин мають повне право. Якщо ви сильно будете багато їздити, є тут такі люди, вони можуть обозлитися, десь спалить вашого цього відповідь. Ми в себе вдома. Кожен наш рух під пильним оком місцевих, аби ми не потрапили куди не можна. Помпи на місцевих клондайках зупинилися, щойно місцеві нас помітили. Протягом всієї зйомки за нами їхали десятки автомобілів, аби контролювати наш маршрут. Старателі твердять, бурштин миють, щоб копійку заробити, бо в таких селах ледве животіють. І стверджують, нікому не платять і нікого сюди не пускають. Ви пойміть, чоловіку не важливо, де робити і з ким робити. Йому важливо, щоб він отримав за ту роботу, що-небудь, копійку якусь. Ви ж бачите, яка зараз? Чоловік готовий камні і таскати з кар'єр, лише би платили, щоб він вижив. Люди, які живуть найближче до копанок, нарікають, від старателів лише проблеми. Після них у селі гори сміття та потрощені паркани. При в'їзді до лісу навіть саморобних пасток накидали. Тут таке робило, що страхуті. Коли? Приїжджають машини, ставлять, їдять, кидають, курять, пляшки, в город, туди, на посів, на це все. З березня у Сарнах запрацював оперативний штаб для боротьби з нелегальним промислом. Сюди кинули додаткові групи Нацгвардії та спецпідрозділу поліції. Та сили нерівні, зізнаються правоохоронці. 143 кримінальних провадження. З незаконного обігу вилучено у нас близько 667 кілограм бурштину серцю, вилучено 54 мотопомпи. Пояснюю, що вони колись їздили на заробітки в Росію, на даний час такої можливості немає. В зв'язку з чим вони змушені вчиняти і видобувати незаконно бурштин. За останній місяць між місцевим населенням північних районів та поліцією сталося півтора десятка сутичок. Старателі розібрали міст, через який правоохоронці мали вести вилучені помпи. У селищі Клеців на тиждень встановили свій блокпост, аби нікого не пускати в заповідник, де ведуть незаконний промисел. Пікетували відділ поліції, щоб не забороняли їм добувати бурштин. Всі готові робити на своїх містах, як робилося, і платити державі якісь відсотки. Понівечені землі тут уже нікого не лякають. Жахлива картинка, звична для копачів та й чиновників. Вони кивають один на одного, звинувачуючи у безробітті та заволіканні держави легалізувати видобуток сонячного каміння. Та насправді змін тут, схоже, ніхто не чекає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.